У справі про розкрадання 27 мільйонів гривень НАБУ затримала депутата Одеської міськради від «Довіряй ділам» Марину Лозовенко. Йдеться про істотне завищення вартості реконструкції Соборної площі у місті Миколаїв. Окрім Лозовенко, затримано також віце-мера цього міста, низку чиновників місцевого муніципалітету та представників приватних структур. Загалом 8 чоловік. Усіх підозрюють в участі у корупційній схемі та інкримінують привласнення коштів у особливо великих розмірах шляхом зловживання службовим становищем, повідомляють у НАБУ. Слідство вважає, що між чиновниками та представниками будівельного бізнесу була домовленість, що й дало можливість завищити реальну вартість робіт. Відзначу, що у 2019 році було підписано договір на реконструкцію Соборної площі у Миколаєві з одеським підрядником компанією «Пікстрой», якою володіє особисто керує Лозовенко. Загальна вартість робіт становила 90 мільйонів гривень. Фірма «Пікстрой» є неодноразовим переможцем будівельних тендерів і в Одесі. Відзначу, що анонімні телеграм-канали, які пов'язують із оточенням мера Труханова, повідомили, що до останнього Лозовенко проходила у цьому провадженні як свідок. Чи перекваліфіковано її процесуальний статус, на сьогодні невідомо.